П'ятирічний Арсен з Теофіпольського району у гематологічному відділенні вже 7 місяців. На папері збирається зобразити сильного і великого супергероя, який хоч і не любить митися, але добрий та справедливий. Дядського монстрів він може побити леки. Арсен – один з двох десятків пацієнтів гематологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Дітям запропонували зобразити на папері одну з п'яти тем – «Моє майбутнє», «Моя батьківщина», «Різдво», «Домашні улюбленці» та «Мої друзі». Конкурс організували волонтери кількох благодійних організацій. Вони й допомогли дітям з матеріалами для творчості. Різні діти по-різному реагують. Но всі дітки зацікавлені, очки загораються, вони хочуть малювати навіть менше дітки. Там є 5 номінацій, в кожній номінації по одному малюночку. Може бути 5, може бути 1, 2, 3, 4. 7-річний хмельничанин Максим лікується півтора місяці. У вільний час розважається складанням пазлів і зображенням героїв мультфільмів. Хлопчик вже вирішив, його конкурсний малюнок буде на тему «Моя батьківщина». Город називається Хмельницький. Вже вирішив, будуть фарбами чи олівцями? Олівцями. Фізична активність у маленьких пацієнтів гематологічного відділення дещо обмежена. Натомість виявляти творчі здібності можна майже без перепон. До того ж, малювання позитивно впливає на настрій, а значить і на самопочуття, запевняють лікарі. Психологічно для дітей дуже підтримує дітей психологічно. Вони з задоволенням це роблять, позитивні в них емоції. Вони один перед другим показують, як хто малює, і як хто гарніший. І дуже, дуже старається, щоб ті малюночки попали туди, на той український конкурс. Найкращі роботи уберуть представники благодійних організацій. Ці малюнки вирушать у Київ, там і визначать переможців в кожній з номінацій. Без призів ніхто не лишиться. Волонтери закликають небайдужих краян долучитися до підтримки цієї акції на місцевому рівні, щоб подарунки отримали всі без винятку дітки, що лікуються у гематологічному відділенні. Світлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.